У Бортничах після масового отруєння мешканців промивають водопровідні мережі. Поки триває профілактика, людям заборонено використовувати воду і радять спускати через кран щодня упродовж 30 хвилин. Плату за куби не нараховують. Зараження питної води у Бортничах, за словами експертів, відбулося через потрапляння стоків фекальної каналізації у дощову. Поряд з 50-ю свердловиною, де виявили збудник інфекції, приватний сектор. Часто люди роблять незаконну врізку і так виводять свої каналізаційні системи прямо в дощову каналізацію. За грудень місяць мікрорайон Бортничі, приватний сектор, взяв біля 2000 кубометрів води, а скинули в мережу, в каналізаційну, менше ніж 1000. Куди поділася 1000 стоків? Тобто вони були скинуті от в цю каналізаційну мережу. Аби мешканці масиву найближчий час мали чисту питну воду, Київводоканал регулярно промиває мережі гіпохлоритом натрію та спільно з санепідемслужбою відбирає проби на аналізи. Наразі лише 7 із 10 зразків мають задовільний результат. Щоб промити внутрішньобудинкову мережу, людям радять зливати воду з крану щонайменше 30 хвилин на добу. Обіцяють у товаристві і відшкодування. Перша компенсація – це те, що стосується відшкодування людям за ліки, які вони потратили на лікування, і є друге те, що стосується подачі води. За воду, яка була подана в мережу за цей період, грошей сплачувати не потрібно. Нині справою забруднення води у локальній мережі мікрорайону зайнялась прокуратура Дарницького району. Занепокоєні ситуацією у Бортничах і екологи. Фахівці звинувачують законодавство, адже за внесеними торік змінами органи державного екологічного контролю не мають права здійснювати такі перевірки. Якщо б органи санітарної станції, які постійно перевіряли бювети і давали об цьому інформацію, приїхали б в мікрорайон Бортничі, вони б обнаружили, що вода некачественна, вони б закрили даний бювет. Побоюються експерти, аби подібне не повторювалося. Цього року Верховна Рада ухвалила ще два закони, які і надалі забороняють екологічні перевірки. Юлія Поворозник, Дмитро Мушинський, телеканал Київ.